робити ні скріни, нічого. Думаю, запис екрану буде лагати. Чому буде лагати? Останнє моє, передостаннє відео, дуже дякую, Діма. То дарувальник, який, хлопець, який дарував мені подарунки, він запис екрану включив і дарував собі подарунки. Я потім вирізала все, що мені треба, і додавала. Ні. В мене на... Дуже дякую, Влад, дуже дякую. В мене на старій страничці там були подарунки. Шатл Тік-Току, Космос, Лєв. Льва мені дарили, розумієте, да? Я типу крута. Дуже дякую, Влад, за трояндочки. Мені дуже-дуже приємно. То... Китю, льва дарували, багато подарунків також додавала. Не знаю, не знаю, може і бачив. То, що це взагалі, я цей аккаунт почала вести там буквально місяць назад. А так в мене був другий аккаунт. Та там я всі подарунки також виважувала. Зараз я спробую, чи буде лагати. Добре. Ну, хоч і не кажи. Привіт, таке Міша, Діма, дуже дякую вам за трояточки. Дуже-дуже дякую. Діма, 20, ну от скільки вас треба учити? Ну що це за парні числа? 20, уже або 19, або 21, це що таке? 20, куди годиться? Все, так-то получше. Зрозуміла, зрозуміла. Дуже-дуже дякую за трояндочку. Привітки. Привітки, привітки всім. Діма, дуже дякую. Дякую, дякую за вогники. Розповідайте ще, що так, не знаю, що всі так позамовкали, що це просто капець. Дуже дякую, Діма. Лови. Тіктоки. Маленькі тіктоки. Дуже дякую. Добре, добре. Нашли тебе парня, Дімона. З чого такий вивод, я не розумію. Поясни. Ти звідки? Миколаїв. А, бляха. Як же ж локті болять. Що ж це таке за нещастя? У Дімона контракт. Та це просто... Це жах. Чого не спиш, мать? То що, не сплю, не спиться.
Дуже дякую, хто підписується, дуже-дуже приємно. Хай-хай. Як ваш настрій? Чому вам не спиться півдругої? Та ні, поки що не прагну до такого. Чому? Чому заблочив? Що ви всі мовчите? Та пройдуть, все буде добре. Бережіть всі себе. Звісно, ви що? З тобою общаємося. Та де ж ви спілкуєтесь? Не спілкуємось? Страшно, очень страшно. Ми не знаємо, що це таке. Якщо б ми знали, що це таке, так ми не знаємо. Коротше, з такими темпами бачу, що скоро буду закруглятися. В селі не спим. Чому? Буває. Таке життя, Тарасику. Котику, таке життя. Воно бентежне, що ж поробиш? Ну, коли як. Інколи можу не зайти. Можу зайти на 5 хвилин, на 10, можу на 3-4 години. Це таке діло. Коли як. Скучно. Понятно. З такими темпами я бачу, що я пішов. Давай, біжи. Давай, навзаєм. Бай, бай. Дівочка Уінсдей. Моє величество, щось таке знайоме. Моє величество, ти хто? Ми знайомі чи не знайомі? Щось таке, не знаю, мені таке знайоме. Напишу тобі пісню. Включай музику, я не можу зараз включити музику, я вже скоро буду бігти. Бо це все, звісно, гарно. Ні, не знайоме, понятно. Коротше, давайте. Хто не підписаний, підпишіться. Можливо, я сьогодні ще зайду, можливо, вже не зайду. Коротше, життя покаже. Всім цьомки-бомки, куди? Відпочивати. Ні, спати ще не йду, я трошечки пізніше зайду. На добраніч всім, хто йде відпочивати, на добраніч, гарних снів. Хто не підписаний, підписаний.